Lavrov Antalya'daki bu görüşmeye katılmaya hazır olduğunu söyledi. Aynı şekilde Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmytro Kuleba da bu toplantıya katılacağını bize bildirdi. 7号，土耳其外长卡夫索格鲁宣布，3月10号，他自己将和乌克兰外长库列巴以及俄罗斯外长拉夫罗夫在土耳其的安塔利亚举行三方会谈。Мы давно прагнули розмови між лідером президентом України і Володимиром Путіним, тому що ми всі з вами розуміємо, що рішення остаточні ухвалює саме він, тим більше зараз за нинішніх обставин. 乌克兰外长库列巴七号接受采访时表示，乌克兰一直希望乌俄双方领导人能够直接进行会谈。Наш президент не боїться нічого, в тому числі він не боїться прямої зустрічі з Путіним. Якщо Путін теж не боїться, хай приходить на зустріч, хай сядуть і поговорять. Ось вечірній Київ. Понеділок, вечір. Ви знаєте, ми звикли говорити понеділок – день важкий. В країні війна, тож кожен день.7号，乌克兰总统泽伦斯基也拍摄影片，证明自己还在基辅。Я залишаюсь тут, залишаюсь у Києві, на Банковій, не ховаючись, і нікого не боюсь, стільки, скільки потрібно, щоб перемогти у цій нашій вітчизняній війні. 7号，克里姆林宫发言人佩斯科夫表示，俄罗斯已经告诉乌克兰，如果基辅满足一系列条件，俄罗斯将立即停止军事行动。佩斯科夫表示，莫斯科要求乌克兰停止军事行动，修改宪法实现中立，承认克里米亚是俄罗斯领土，并承认顿内茨克与卢甘斯克是独立国家。这是目前为止俄罗斯最明确的声明。目前乌克兰方面还没有对此进行回应。新唐人亚太电视张杰林综合报道。